Друзі, покажу у нас черговий етап, на якому етапі зараз покажу роботи в нашому таунхаусі, де ми будемо жити скоро. Ось дивіться, тут вже нарешті почалися роботи ремонтні. То почали ми з сантехніки, каналізації, водопроведення і так далі. Дивіться, яка тут труба пролягає через всю, через весь будинок. Це дивіться, тут у нас буде типу санвузол, виведення під різні комунікації, тут вимивальник, там має бути пральна машинка, тут у нас вода, і пішло, і аж нагору, а на горі в нас буде просто санвузол, тому звідти ведемо цю трубу. Дивіться, як воно все зроблено, ще не дороблено, але вже лева частка готова. Ще покажу, що робить. А ось це, дивіться, це труби на кухню. Там буде мийка, там буде стояти. Це поки що все такому в робочому процесі, в робочому стані. Подивимося, що зараз ще що наверху вже зробили. Тут теж всякі ці труби, інструменти. Ось, дивіться, тут буде наша життя кімната. Тут буде посередині санвузол. Ось це під умивальник, це під ванну, а це під унітаз. Ось так приблизно воно все виглядатиме. Тут ще зробимо перестінки, щоб було зрозуміліше, то поки що так трохи все скомкано виглядає. Але круто, що вже процес іде, робота іде, і все ближче до того часу, коли ми сюди переїдемо, я сподіваюся. Так. Вигляд зверху. Ось, дивіться, поки що виглядає так досить з-під стелею, а потім плануємо це все зрозуміло зашити над підвісною стелею. Я думаю, воно буде тут. І також буде отут теж підвісна стеля. Любомир уже сьогодні мені розповідав, що може давай зробимо тату меншу площу під будинок, щоб було більше площі під басейн або під задній дворик. Такий цікавий. Кажу, Любчик, а де ж ми жити будемо? Краще, хай буде більше площі, щоб жити, ніж. Далі, подивіться, який у нас задній дворик, нагадаю. Ось так він невеличкий, але в принципі місця тут має бути достатньо. Ось. Тут таке накриття, ми ще зробимо якийсь козирьочок обов'язково. Та другий поверх наш. Так, а то території сусідів. І от там. Ну, все загороджено, бачите. Все закрито. Я думаю, що і між сусідами теж будуть різні перегородки стояти, якісь паркани. А тут треба зробити обов'язково буде балкончик такий невеличкий, склопакетом засклити. Якраз по оці колони. Оцю територію, щоб це був як міні-балкон. Умовний, так сказати. Що ж, друзі, будемо вести в курсі вас справ наших, як буде проходити ремонт, які будуть роботи робитися, обов'язково будемо повідомляти вас. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на наш канал Бабасіки, слідкуйте за нами. І до нових зустрічей!